Доброго дня усім, хто продовжує цей інформаційний день разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І упродовж наступної ефірної години ми будемо говорити про такі теми. Народні депутати дали старт механізму зняття депутатської недоторканності. Чи косметична це процедура, чи їх чекає реальна відповідальність? Також сьогодні в Верховній Раді проголосували за медичну реформу. Ці та інші теми будемо обговорювати із гостями моєї студії. Я вже рада вітати громадського діяча Миколу Товенка. Пане Миколо, доброго дня вам. Вітаю. А також політичного експерта Кирила Сазонова. Пане Кирило, доброго дня вам. Власне, давайте розпочнемо з питання зняття депутатської недоторканності. На порядку денному сьогодні було два законопроекти. Це і президентський законопроект, і законопроект, запропонований народними депутатами. Так от, президентський передбачає зняття недоторканності лише з депутатів вже наступного скликання у 2020 році. Законопроект народних депутатів – негайне зняття депутатської недоторканності. Панове, який законопроект підтримуєте ви? Микола, прошу вас почати. Ну, може, я трошки дивну позицію займаю. Я взагалі підтримував до сьогоднішнього дня президентський законопроект 1776. І за нього голосував, коли був депутатом. Справа в тому, що в січні 2015 року на виконання коаліційної угоди коаліція тоді із складу 5 фракцій разом з президентом, президент зареєстрував, несла такий законопроект про скасування депутатської недоторканності. І нагадаю, він двічі голосувався. Набрав спочатку 297, потім 365 голосів. Справа в тому, що в цьому законопроекті були норми стосовно судової недоторканності. Після того, як Конституційний суд зробив висновок, відповідно, він вніс певні корективи до цієї статті про судову недоторканність, і вона пішла в нас іншим траншем конституційним. Президент запропонував її врегулювати в розділі по правосуддю. Вона вже врегульована. Сьогодні судова недоторканність не скасована, вона гарантується, але зняти її може вже не Верховна Рада, а Вища Рада правосуддя. А стосовно депутатської недоторканності, Конституційний суд не зробив жодного застереження, жодного зауваження, і депутати не несли жодної правки. Таким чином, цей законопроект на сайті Верховної Ради, як зайти, було написано «чекає розгляду». От він чекав 2 роки. Тепер політична ситуація склалась в такий спосіб, що і влада, і опозиція мусить показати, що вона не забула свої обіцянки, і кожен зіграв свою гру. Опозиція забрала 157 чи 158 голосів, і президент це запропонував. Я, як людина, яка читає і конституційне право в тому числі, я мушу захищати логіку конституційного процесу. Тобто, як мусили депутати поступити? Вони повинні були вже давно або сьогодні спочатку визначити долю 1776. До речі, комітет прийняв відповідне рішення наступне вчора, що зняти з розгляду законопроекту, цей старий президентський, як так скажемо, старий, хоча старих не буває, і розглянути ці нові. Тобто, щоб хоча б умовно це виглядало у правий спосіб, треба було поставити 1776, наприклад, зняти його з розгляду, 226 і почати нове. Тобто його ніхто не зняв. Тобто навіть в цьому питанні оця кон'юнктура, спешка ця, відіграла погану роль. Тепер стосовно цих 2 законопроєктів, тобто формально виглядає, що у нас темою 80-ї статті сьогодні врегульовують 3 законопроекти. Один, який ще не зняли, і 2, які щойно направили до Конституційного суду. Тепер стосовно відмінностей. Звичайно, відмінність суттєва. Цей, називати депутатський дуже важко, тому що президентський, оцей, який 1776, це ж слово таке саме. А президентське слово таке саме, який був раніше. А той слово таке саме, який був ще раніше, тому що 80-та стаття дуже проста. Можемо показати вам, нашим глядачам, вона складається з 3 абзаців. Тому завжди пропонується зняти 1-й і 3-й абзац, де депутатам гарантується недоторканність, і те, що вона знімається, не може зняти без згоди Верховної Ради. І залишається 2, яку ще називають розумним словом політичний індемнітет. Про те, що народні депутати не несуть юридичної відповідальності за голосування і за свої висловлювання. Це залишається. Тобто всі часи і народи, умовно кажучи, всі політики вносили саме такий текст. Тобто нічого тут відмінності нема. Єдина дійсно відмінність, ви праві, що президент сказав, що набирає чинності він 1 січня 2020 року. І тут є момент. На який момент? Справа в тому, що виявилося, що тут те, що вніс президент уже в новій редакції, що сьогодні голосували, фактично він пропонує недоторканність скасувати шляхом внесення змін до Конституції, а норму про набрання чинності, вона не конституційна. В тому сенсі, що за неї достатньо 226. Тобто, аби вона була конституційна, у нас в Конституції є прикінцеві перехідні положення. Тобто, президент мусив би написати, також внести до перехідних положень Конституції України норму, що закон набуває чинності з 1 січня. Тоді, наприклад, нові депутати, як вони прийдуть,
для того, щоб їм це скасувати, їм треба пройти повну процедуру конституційних змін. Зараз теоретично, і чому, наприклад, опозиція критикувала цю норму сьогодні в парламенті, що вона говорить, що, наприклад, прийдуть якісь такі нехороші депутати, бізнесмени, олігархи якісь, які бояться зняття депутатської недоторканності після виборів восени 2019 року. І перед 1 січня 2020 року вони внесуть одну зміну в 226 голосів і напишуть, набирають чинності з 1 січня 2025 року, наприклад. Тому мені здається, що це вразлива норма, яку президент запропонував. Вона якби буде критикуватися, і тому я проти того. Я вважаю, що як уже 10 років ми говоримо про таку формулу зняття, її треба тримати. Але що мене занепокоїло сьогодні? Це тлумачення представника президента Ірини Луценко, яка сказала, що справа ж, розумієте, дуже складна, і напевне ми аж в 2019 році може це встигнемо, а може і не встигнемо. Тобто ця риторика мені говорить про те, що по черговому колу депутати і влада війшла в питання депутатської недоторканності, а коли вона вийде, я не знаю. Тобто в мене сумніви сьогодні зародилися, що діючий склад парламенту може остаточно завершити розгляд цієї зміни і скасувати таку недоторканність, бодай для депутатів наступного скликання. Пане Кирило, а ви як вважаєте? Дійсно, обидва законопроекти, вони зараз направлені у Конституційний суд, а так їх будуть аналізувати безпосередньо з елементу конституційності. Ви який підтримаєте? Як гадаєте, який підтримує безпосередньо вже Конституційний суд? Президентський чи депутатський? Конституционный суд не может поддержать или нет, он может сказать, соответствует он закону или нет. Пан Доменко совершенно правильно сказал, там особо ничего нового не придумаешь в этой статье. То есть все законопроекты, они похожи как братья. Если не дословно, то в деталях очень сильно, там действительно не развернешься. Поэтому, в принципе, оба законопроекта, они хороши, оба одинаковые. Единственная разница между ними, один входит с 1 января 2020 года, второй, я бы не говорил сейчас, потому что Конституционный суд будет рассматривать, даст заключение, потом второе голосование, то есть это в следующем году он будет только принят. То есть разница, в принципе, в год, в полтора между тем, как они начнут работать. Мотивация Порошенко была простая, он говорит, депутаты не хотят голосовать за снятие неприкосновенности, поэтому давайте проголосуйте, но уже не для себя, а для следующего поколения. Как мы видим в зале, депутаты отлично голосуют. Більше 300 голосів назбиралося сьогодні за конституционное обидва. большинство, да, то есть кто не спрятался и не виноват, тот любой депутат, который сейчас пойдет против, его не будет любить никто. Его могут выгонять из фракции, его могут порицать, его могут побить. То есть проблем нет. Можно, в принципе, тогда не откладывать. Другое дело, что это, с одной стороны, очень хорошо, потому что мы видели, как тяжело, когда есть действительно наработки, генпрокурор вносит в Верховную Раду представления, и мы наблюдаем целый день за регламентным комитетом, который занимается только этим. Мы наблюдаем потом полдня хотя бы, Верховная Рада занимается только этим вместо других дел. То есть мы теряем кучу времени, правда, получаем хорошее шоу, можно заработать немножко на рекламе. То есть это очень неудобная процедура, и непонятно, где заканчивается полномочия Верховной Рады, где начинаются полномочия суда, то есть определяют степень виновности. Уже мы куда-то забрились не туда, и это было действительно неудобно. Да, неприкосновенность депутатам нужна. Но есть примеры, ваш коллега Осман Пашаев когда-то писал о том, как неприкосновенность снимали в Турции. И чем это закончилось? Автоматически депутаты становятся куда более уязвимыми для силовых структур. И если силовые структуры послушны президенту, а у нас не будем отрицать, все-таки и Генпрокуратура, и суды на Банковую смотрят как минимум внимательно, то депутаты становятся куда более уязвимыми. С одной стороны, это опять-таки дает нам плюс. Депутаты, понимая, что они могут стать такой же жертвой, как любой человек, возможно, все-таки займутся реформой судов более серьезно, не так, как сделали сейчас, наведут там порядок. И более серьезно будут относиться к независимости Генпрокуратуры. Но с другой стороны, ими теперь будет гораздо легче управлять. То есть шампанское сегодня в первую очередь открывали не в Верховной Раде, не на митинге, а шампанское открывали на Банковой. От що чекає народних депутатів наступного скликання, нам зараз важко уявити, а от 8-ме скликання Верховної Ради України, це чинне скликання, поставило рекорд із кількості депутатів, з яких зняли депутатську недоторканність. Станом на жовтень 2017 року таких народних обранців 9. А я прошу показати зараз їхні обличчя. Це, зокрема, Сергій Клюєв, Сергій Мельничук, Ігор Мосійчук, Олександр Онищенко, Вадим Новинський, Михайло Добкін, Борислав Розенблат, Максим Поляков та Олесь Довгий. Але от позбавлення народних депутатів їхнього імунітету жодним чином не сприяло тому, щоб
хоч хтось з цих парламентаріїв, яких підозрюють в певних злочинах, це і бурштинова справа, і газова справа, це Жуків острів, це незаконне виділення земель у Харкові. От вони тікають за кордон, вдягають браслети. Ви дійсно були праві, що ми бачимо так ось ці цілодобові обговорення в регламентному комітеті, потім у Верховній Раді, потім ці суди. То от зняття депутатської недоторканності – це всього-навсього лише косметична процедура, тому що фактично реальної відповідальності ніхто з названих зараз мною 9 людей, з яких зняли, яких позбавили імунітету, не поніс. Ні, я вважаю, що це серйозна річ, оскільки вона стосується не лише процедури зняття, а апріорі можливого ймовірного складу парламенту. Тобто на сьогоднішній день у нас дві крайнощі є в парламенті. Чому ми говоримо про таку еволюцію з таке умовного виродження якісного складу парламентаризму? Тому що є якби два тренди такі. Да? Один тренд – це пряма чи посередкована купівля мандатів, тому що ви як індульгенцію купуєте, ви бізнесмен, у вас є два варіанти. Ну, умовно кажучи, 5 мільйонів доларів округу, я грубо кажу, да? 7 мільйонів в списку доларів, і далі 5 років вас ніхто не дістає, ви займаєтеся бізнесом. Зазвичай великий бізнес і не приходите на засідання. Другий тренд, це останнім часом появився, це, умовно кажучи, свита лідерів партії, їх помічники, радники і так далі, які, в принципі, плакати носять, портфелі носять, ну, тобто до статусу депутата вони не мають жодного відношення. Так от, як мінімум, ця перша частина могла бути зліквідована, тому що який смисл мені, наприклад, я мільярдер чи мільйонер, вкладати 5 чи 7 мільйонів доларів, якщо до мене можуть завтра прийти, значить, і відкрити справу за попередньо якимось бізнесовим речам. Тобто, як на мене, є позитив з того, що це може вплинути на якісний склад парламенту, його покращити, що краще прийдуть юристи, економісти, навіть якщо вони в системі того олігарха працюють, ну, вже більш підготовлені, які хоч будуть ходити на роботу і займатися роботою. Тобто, тут є позитив. Стосовно цих людей, які ви сказали, в чому складність полягає? Тобто, прокуратура, там, НАБУ, всі працюють в режимі теперішнього стану речей. Тобто, мені здається, мало хто думає, чим закінчиться це в суді. Тобто, кожен має свою якби піар-історію. Тобто, я генеральний прокурор, я хочу показати, що я борюсь з корупцією, і моя задача найкрасивіше виступити на регламентному комітеті Верховній Раді, а не в суді представити. Да? Ви фракція, ви захищаєтеся. Тобто у нас це зняття недоторканності – це шоу, я тут погоджуюся, але ніхто його не доводить до кінця. Тобто от Клюєв вже втік, його там, умовно кажучи, попередили, напевно, він тік, да? І Аніщенко так само, умовно кажучи, тік. Про всі решта, я так розумію, домовилися. Тому що в нас взагалі були унікальні речі. От я, коли про Мельничука, я тоді ще був у парламенті, ну це шок, там ледь не вбивстві його звинувачували, там мародерство і так далі. Зараз він голосує, нічого страшного немає. Тому мені здається, якщо не буде оцієї прокладки, оцієї шоу-прокладки, а напряму, це набагато краще буде історія, тому що я, наприклад, в прокуратурі займаюся підготовкою відкриття кримінальних справ. Не недоторканність знімаю, а відкриваю кримінальні справи. Мені треба йти в суд і доводити. Якщо я якусь, значить, там примітивщину напишу, значить, я зразу програв, то мене треба знімати, що я не професійний чоловік. До речі, оцих всіх людей з прокуратури, які подавали на Мельничука, Мосійчука, я вважаю, що їх треба звільнити з прокуратури, тому що якщо вони подали неякісні подання, от, наприклад, на Мельничука чи Мосійчука, значить вони неправильно відпрацювали, їх треба знімати, як же вони будуть на інше. І ще одну репліку скажу. Мені не подобається ця історія, коли от зараз мода така, от багато депутатів, ми будемо їх включати, будемо слухати, вони говорять, ви знаєте, світова практика така, що треба обмежувати, треба не скасовувати недоторканність. У мене питання, а чого ви не говорили це під час виборчої кампанії? А чого ви підписали в коаліційній угоді скасування? Ви ж кров'ю підписалися за скасування. Так виконуйте, що ви написали. Пане, ми зараз буквально на секунду перервемося у нашій розмові, повернемося за кілька хвилин до неї. Зараз на прямому зв'язку зі студією маємо з кулуарів Верховної Ради України народного депутата позафракційного Борислава Березу. З ним також будемо говорити про депутатську недоторканність, зокрема про Борислава Розенблата, з того, якого позбавили вже імунітету. І сьогодні от він хотів поїхати з України. Чи можемо ми зараз почути пана Борислава Березу? Не можемо зараз ми почути пана Борислава Березу. Добре, повертаємося до розмови і сподіваюся, все ж таки сьогодні почуємо також і коментарі народних депутатів з кулуарів парламенту. Так от, Розенблат. Борислав Розенблат, який проходить у так званій бурштиновій справі, з якого зняли недоторканність, були суди, забрали паспорти, вдягли браслет. Вчора, наскільки ми знаємо,
браслет зняли, паспорти віддали. Вже сьогодні його затримали у аеропорту Київ. Він хотів полетіти до Німеччини. Багато було сказано про те, що він має подвійне громадянство і німецьке у тому числі. Ну, от за різними даними у нього були при собі і діаманти, і коштовності, і золото. Його адвокат це заперечує. Знову ж таки, повертаємося до питання реального покарання після того, як з депутата знімають недоторканність. От навіщо Розенблату було їхати, якщо з нього фактично зняли вчора ті зобов'язання, які були на нього покладені? Пане Кирило. Ну, он говорит, что он за неделю предупредил набой, вопросов не возникло, летел он по своим делам. Что касается косметической, не косметической, это изменение, нет, это очень серьезное, да, действительно. И как показывает пример того же Новинского, допустим, неприкосновенность сняли, Сдобкина сняли. Люди ходят на допросы, это не больно, это не страшно, это не отрубание руки. То есть свою правоту любой гражданин Украины, будь то народный депутат, будь то журналист, будь то обычный гражданин, он доводит в суде. Для этого существует презумпция невиновности и адвокат. У прокуратуры есть свои аргументы. Чем помогает снятие неприкосновенности? Она дает возможность сразу начинать следственные действия. То есть пока сейчас не сняли неприкосновенность депутата, его нельзя вызвать на допрос. Его нельзя там опрашивать окружение. То есть на него собирать материалы настолько тяжело, что прокуратура вынуждена с самого начала открывать карты. Теперь это будет проще, поставить всех в равные условия. Если народные депутаты не доверяют судам, это прекрасно. Давайте чистить суды. Потому что ситуация, когда у нас народного депутата может осудить Верховная Рада, может осудить суд. Любого человека он отвечает вообще перед всеми, а судьи отвечают только перед судьями. То есть вот это такой замкнутый круг. И, естественно, ну что такое, скажем, давайте, если журналиста мы хотим осудить за клевету, судить его имеет только 10 других журналистов. Если мы хотим осудить врача, его имеет право судить только 10 других врачей. Хотим осудить полицейского, его имеет право судить только 10 других полицейских. Что мы получим? Все приговоры будут оправдательные, потому что кто же своих будет подставлять. Вот судьи у нас поэтому остались все-таки самой защищенной кастой. Вот, с этим надо что-то делать. Я думаю, что теперь у депутатов будет железная мотивация. Потому что теперь это касается их в первую очередь. Так что дело хорошее, неприкосновенность снимут, депутаты станут ближе к народу. Але не скоро. На самом деле, ну да, это время требует. Но смотрите, что позитивно, вот хотелось отметить, что снятие с депутата неприкосновенности в Верховной Раде, это вот до последнего созыва, это было такое чудо, это была такая сенсация. Вспомним Лозинского. Но это же была эпопея, там сафари на человека, и снять неприкосновенность с громадным трудом удалось. Ні, він написав заяву в кінці. В конце. То есть могли и не снять в Ну, але результате. так, почали вже позбавляти імунітету, от останні 2 роки так Просто начали давить більш, на так. фракцию, а тут накануне президентские выборы, и лидер фракции Юлия Владимировна, кандидат в президенты, и это пятно мешало. То есть, а в этом созыве как-то депутаты с большим пониманием относятся. То есть Майдан как-то зародил в мозгах Але ощущение дивіться, того, что чому, на мою ответственность думку, есть. якраз чому цю історію треба завершити? Тому що от все-таки ну, є присутня вибірковість, як би там не було, або суб'єктивний фактор. От дивіться, чому, як на мене, чому стопоряться ці справи. Бо, наприклад, є опозиційні депутати, я не думаю, що там, наприклад, там з Добкіним чи з кимось там домовлялися. Я дивлюсь по голосуваннях, напевно, не домовлялися. Не ходив він в адміністрацію президента, але при всій моїй критиці, значить, ми в різних ідеологічних таборах завжди були і залишаємося. Ну, мені здається, що от по історії з Довгом, а це давня моя історія, значить, протистояння з командою Черновецького, але мені здається, що прокуратура хибним шляхом пішла, тому що звинувачувати фактично не Довгу, а Добкіна, а міськради було неправильно. Це дуже важко, дуже важко довести в суді. Тут, по-перше, це складається прецедент. Ну, в цілому проти місцевого самоврядування, я говорю з міськими головами, абсолютно адекватно. Вони говорять, а що ж нам робити? От, значить, якщо приймає рішення, більшість проголосувати, так само давайте будемо тоді за рішення Верховної Ради, цих голів Верховної Ради, заступник голів Верховної Ради відкривати проти них справи, що Верховна Рада прийняла якесь апріорі погане чи корупційне рішення. Тобто мені здається, що от по багатьох цих справах все-таки, і в тому числі з Розенблату, от скажу 2 слова зараз, значить, про нього, не продумані до кінця доказова база. В чому Розенблата, мені здається, слаба позиція? Слаба позиція, що ніхто не бачив оригіналів цих записів. Тобто, як записувалося. Тобто, все, оригінал запису. Ми чуємо голос, ми знаємо, що воно десь записувалося. Але хто записував, значить, хто давав право, і чи це є, ну, якби, плівки оригінальних записів, чи немає, і так далі, це виникає питання. І мені здається, що от якраз формальним цим боком адвокати Розенблата там, чи Полякова, вони цим користуються. І
Я так само, от мені важко уявити, як нелегко буде доводити ці справи. Я вже не кажу, що Добкіна це однозначно не доведуть, того однозначно не доведуть. І от навіть у справі Розенблата ніби здавалося очевидна речі, гроші вже дали, але не так легко буде в суді довести цю справу. Очень интересный момент, если позволите 2 секунды. Секундочку, будь ласка, от ми повернемося до нашої розмови. Зараз все ж таки ми маємо нагоду почути з кулуарів парламенту народного депутата позафракційного Борислава Берези. Так само він говоритиме з нами про зняття депутатської недоторканності і справу Розенблата. Чи маємо ми зараз зв'язок, чи маємо змогу почути? Законопроекти для того, щоб їх направили в Конституційний суд і щоб українці побачили, що те, що зараз відбувається в сесійній залі, це маніпуляції. Чому я зараз поясню? Тому що згідно висновку Венеціанської комісії, це Європейська комісія з демократії та права, яке було зроблене ще 19 червня 2015 року, нам відомо про негативне відношення, про зняття депутатської недоторканності з парламентських діячів в Україні. Чому саме я можу сказати? У висновках є такий пункт, 31-й. Венеціанська комісія визнає, що недоторканність може бути перешкодою для боротьби з корупцією. Тим не менш, комісія вважає, що поточний стан верховенства права в Україні ще не дозволяє повністю скасувати депутатську недоторканність. Таким чином, комісія рекомендує запровадити інші механізми, що можуть запобігти втручанню в діяльність парламенту, в той же час сприяти боротьбі з корупцією. Я хочу пояснити, я за те, щоб притягали швидше та ефективніше депутатів до відповідальності. Якщо депутата, якщо є факт, що депутат скоїв корупційний злочин, тяжкий чи особо тяжкий злочин, то повинна бути швидка процедура зняття з нього депутатського імунітету. Це не важко зробити, це треба виправити в регламенті. І не треба більше, треба 226 голосів. Але зараз ми бачимо, як заграють з вулицею, як маніпулюють, і як відверто знаючи, що Венеціанська комісія скасує будь-яке рішення по зняття недоторканності, все одне запускає цей процес. В цьому скликанні зняли недоторканність 9 депутатів. Чому, на вашу думку, жоден з них відповідальності так і не поніс? Це запитання до слідчих органів та до суддів, тому що, наскільки мені відомо, ще жодне діло не розглядалося в суді. Сьогодні стало відомо, що пан Розенблат, отримавши документи, одразу намагався втекти з Києва. Як ви на це реагуєте? Мені така невідома інформація. А які документи він отримав? Тобто, коли закінчується термін слідства, коли їм повертають документи, вони роблять спроби втекти. Як з цим боротись? Продовжувати строк не більше, щоб я взагалі не знав про це, що йому повернули документи, але вважаю, що якщо в нас правова держава, то якщо закінчується срок, то його можна продовжити. Срок дії цих спеціальних якихось обмежень його повноважень чи обмеження його за користю браслета. Мені невідомо це. Але ще раз хочу сказати, мені дуже цікаво, коли справа Розенблата зайде в суд, тому що чим дольше ми очікуємо, тим більше запитань. То яка, на вашу думку, може бути альтернатива зняттю недоторканності? Зняття недоторканності через зміну в регламенті. В регламенті зараз прописано, що потрібно, щоб розглядав комітет, повинен 10-денний термін, ще дуже велика кількість там нюансів. Треба зробити, що якщо є підозра, ґрунтована підозра, що депутат мав участь у корупційному злочині, чи в тяжкому злочині, чи особистому злочині, то дуже повинно швидко знімання недоторканності без комітету в залі, прямо в залі, голосування і все. Як ви бачите, зал знімає. Дякую, пане. Будь ласка. Побачення. Фракційний народний депутат України Борислав Береза долучився до нашого ефіру. Спілкувалися наші кореспонденти з ним у кулуарах парламенту. Ми повертаємося до розмови. А пане Кирило, от додайте, будь ласка, те, що ви хотіли сказати. І от питання у мене в контексті того, що... Очень короткие ремарочки, так, да. Давайте. Первое, что я хотел сказать. Мы вот вспоминали депутатов, которые сняли неприкосновенность, смотрим, почему это важно ее отменить на уровне закона. Мосейчука, помните? Допустим, мы вот сейчас в эту минуту, 1 минуту верим прокуратуре безгранично. Вот. Заявление о том, что вымогает взятку, есть. Видеозапись, аудиозапись есть. Быстро голосуют, его берут под стражу, обвинения рассыпаются вдребезги, потому что нарушили регламент. Все. И неважно, правда это обвинение или нет. Нарушили регламент, все. Вот. Что касается Венецианской комиссии, немножко, я знаю, что она высlovила такое замечание, она же нам сорвала жесткое очищение судебной системы. Для нас Венецианская комиссия это как откровение с неба. То есть они сказали, мы принимаем к выполнению. Ребята, они не заботятся об Украине, они не отвечают за Украину, и мы их не выбираем.
Мы выбираем депутатов для того, чтобы они работали на нас. То есть послушать умных людей из Европы иногда полезно, но выполнять это, принимать это как обязательное условие зря. И вот что касается цен по округу, я помню, может, действительно будет проще зайти в парламент новым людям, потому что помните 2007 или 2008 год, когда неприкосновенность по требованию партии регионов расширили на депутатов местных советов. Да. И мне мой знакомый молодой депутат из поселка в Донецкой области говорит, ты знаешь, у нас в принципе цена вопроса была 5000 пройти в поселковый совет. Сейчас 50. Понаехали чужие люди и сразу на 0 цена умножается. У меня столько нет. Я говорю, что исключительно из-за неприкосновенности? Говорит, да. Звичайно. То есть сейчас, если Верховная Рада снять неприкосновенность, может цена с 5 миллионов хоть до 500 тысяч упадет. Ну, от почекаємо ми висновків Конституційного суду щодо цих двох законопроєктів. Не визначений термін, коли Конституційний суд має провести так аналіз і визначити конституційність цих двох документів. Сьогодні так уже на Верховній Раді України народні депутати схвалили медичну реформу у другому читанні. От мені, знаєте, що цікаво? Сьогодні схвалили. Загалом такі рішення от по реформах, по якихось важливих голосуваннях, вони не проходять без домовленостей. Але такий цікавий момент, рух «Чесно» так послідкував за голосуванням у вівторок щодо поправок по медичній реформі. І от вони підрахували, що понад 80 депутатів з Народного фронту та 75 депутатів з блоку Петра Порошенка не брали участі у голосуваннях щодо поправок. А сьогодні от взяли і проголосували. Чому так? Чому в вівторок, тобто ще немає домовленості, а сьогодні вона вже з'являється? Ну, тобто, Я зараз Поясніть, будь поясню. ласка. Я єдине одну тезу скажу, що от біда народних депутатів, які хочуть стати народними депутатами, які вже стають матьорими такими народними депутатами. Значить, я слухаю, мені сумно, значить, що вони дізнаються, що є Венеціанська комісія, парламентська асамблея Ради Європи. Це рекомендація для української системи влади. Я вам приведу приклади 20 застережень парламентської асамблеї до роботи парламенту. Тобто, якщо виконати ці застереження вперед, треба розпустити парламент. Це й давно вже, починаючи з того, що вперед сказало, що опозиції, опозиційному блоку треба дати комітети там, і так далі, так далі. Наприклад, два пункти Протоменка прийняли, що не можна імперативний мандат забирати і так далі, так далі. Тобто, це рекомендації, добрі чи погані і так далі. І коли ви йдете на вибори і обіцяєте, що ми прийдемо, скасуємо недоторканність, а потім дізнаєтеся, що ми, мовляв, хотіли, ну Венеціанська комісія проти, ну, це якось несерйозно. Тепер стосовно таких законопроєктів. Біда теперішнього складу парламенту полягає в тому, що він практично не працює як парламент. Тобто така висока ступінь шоуізації перенесла це якби вічне шоу в сесійну залу. Тобто, коли є 1000 поправок, а вже ці поправки не обговорені, тобто є консенсус стосовно того, що буде голосуватися. Це означає, що 2 дні залишається там 50 чи 60 людей, які презентують свої поправки, умовно кажучи, знак протесту. Всі розуміють, що жодна з них не пройде, бо вони не були погоджені комітетом. Тому, по великому рахунку, можна звинувачувати, звичайно, тих депутатів, про які ви сказали, що вони не ходять. Але всі прекрасно розуміють, що якщо вони будуть там, вони не голосують за ці поправки. Тобто моя ідея полягає в тому, що щоб такого цирку не було, бо дійсно для сторонньої людини воно дико виглядає, що всі поправки, присутньо 60 людей, голосує 30. Але чим більше поправок, тим слабіша рівня підготовки даного законопроекту. Чим менше поправок, тим більша ступінь консенсусу на початковому етапі. Тому мені здається, і медична реформа в тому числі, вона вразлива тим, що вона якби на першому етапі слабо відпрацьована. От моя позиція, я сьогодні написав, наприклад, я вважаю, я невеликий фахівець, хоча і курував якісь напрямки охорони здоров'я. Я, наприклад, не розумію, як технологічно буде діяти ця медична реформа, от поки я, наприклад, не бачу остаточного повного списку безоплатних і оплатних медичних послуг. Я не розумію, як піде історія з госпітальними округами. Що я пропонував би? І я вважаю, що це більшість європейських країн так діє. Коли така системна, серйозна реформа, коли, наприклад, кожний третій лікар або більше буде звільнений, тому що ми будемо записуватися до сімейних лікарів, до вас запишуться, а до мене ніхто не запишеться. Я там звільнився, умовно кажучи. Да? Тобто маса речей, які ніхто не знає, як будуть працювати. Я би пішов пілотними речами. От, наприклад, як умовно кажучи, президент запропонував. Я би сказав, що давайте так, друзі, повноцінно ця реформа починає працювати з 1 січня 2020 року. А зараз ми починаємо працювати. От Гройсман сказав, наприклад, що в Вінницькій області там все вже давно організовано, всі живуть там при капіталізмі з людським обличчям і так далі. Давайте пілотний проект беремо, наприклад, Вінницьку область і, умовно кажучи, от Самопоміч активно теж треба підтримувати, наприклад, Львівську область. Є мер Львівський, керівник Самопомочі і так далі. І 2 області ми дивимося, як це йде.
готуємо нормативну базу, адаптуємо якісь речі. А якщо воно позитивно пішло, ми щось виправили, запустили з 2020 року. Тому зараз, наприклад, я взагалі не розумію, за що проголосували, в тому сенсі, що ніхто ще не бачив, як воно буде працювати. От поїдьте в сільській місцевості, у нас є в областях, що госпітальний округ 7-8 районів. Що це означає? Що це через кілька років в 7 районів буде тільки первинна медична допомога, а операції треба буде їхати тільки в цей центр госпітальний. Як воно запрацює? Чи буде можливість людям взагалі добратися? Тобто це дуже маса ризикованих речей. Тому я вважаю, що от так як зараз це відбувається, що досягли певного консенсусу, далі ви, як опозиція, грайтесь там своїми поправками 3 дні, а все рівно ми прийдемо на голосування. Тобто це неправильний механізм прийняття рішення. Тобто я все-таки схильний до того, щоб ми прямі трансляції, умовно кажучи, включали засідання робочих груп чи комітетів, де фахівці обговорюють саму концепцію медичної реформи, а не, от, наприклад, ці поправки слухали під час обговорення законопроекту. Пане Миколо, що хочу з паном Кирилом обсудити ще одну тему. Так, от багато говорили про те, що в законопроекті щодо реінтеграції Донбасу не включено питання Криму. І, зокрема, сьогодні, наскільки я знаю, Ірина Геращенко мала б внести поправки, якраз які б стосувалися Криму у цей законопроект, тому що він ще не проголосований у другому читанні. І от і голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров говорив, що президент пообіцяв йому, дав йому обіцянку внести питання Криму в цей законопроект. Ваша думка, дійсно потрібно ці питання об'єднувати? Як багато таких думок звучать. Чи потрібно якийсь окремий законопроект, окремий документ, спрямований на деокупацію Криму? Россия напала на Украину. Захватила часть территории под разными лозунгами, с разными словами, но оккупировала часть нашей территории. Почему мы должны разделять оккупированную нашу территорию на Крым и Донбасс? Или что, мы договариваемся, что Донбасс мы сейчас будем возвращать, а Крым когда-нибудь потом? Может, наоборот попробуем? Может, Крым сейчас, а Донбасс когда-нибудь потом? Нет, это все наши оккупированные территории. Крым надо обязательно вносить в законопроект, и идти на такой компромисс – это предательство. Так нельзя делать. Крым должен быть обязательно в законопроекте, а вот Минских соглашений там быть не должно. Потому что Минские соглашения – это начался вот этот хибный путь выделения Донбасса в отдельную дискуссию. Оккупированные территории Украины мы возвращаем все. Неважно, отнимет это время, отнимет это силы, будет Россия упираться больше или меньше. Потому что на самом деле захват Крыма и был целью. Захват Донбасса целью не был. Когда так называемые проводники идеи Новороссии получили по зубам в Одессе, в Днепре, в Харькове, в Запорожье, они поняли, что не получается захватить 8 областей. Они решили, что достаточно с нас Крыма, а Донбасс мы вернем. Крым цель, Донбасс механизм, Донбасс рычаг, чтобы давить на Киев, чтобы разрушать украинскую независимость. То есть это своего рода его пытаются сейчас вернуть как троянский конь. Ни в коем случае мы не соглашаемся разделять территории, мы обязательно вносим Крым. Это железно. То есть по-другому быть не может. Чому тоді одразу в президентському законопроекті не стало питання про те, що Крим обов'язково має бути частиною цього законопроекту? Про Крим має бути там хоча б прописано, тому що це викликало подив взагалі. Так, чому тільки Донбас? Це дуже м'яко говорять. Так, Геращенко, вона, пані Ірина, говорила про те, що ситуація з цими вкраденими українськими територіями визначається різною термінологією. Крим анексований, а на Донбасі повзуча анексія. Так що вже у нас є анексована територія? Чи не потрібно спершу взятися за нього? Я не знаю, как отличить, да, ползучую аннексию от агрессивной. Я не знаю, Путин ползает, бегает, прыгает, изображает кого-то, животное какое-то. Мне, в принципе, все равно. У моей страны захватили часть территории, мы ее будем возвращать. Потребуется, сколько времени потребуется, столько мы потратим. Сколько сил потребуется, столько потратим. Но мы не смиримся с потерей хотя бы одного кусочка. Он будет оккупирован, и, соответственно, Россия будет названа, уже сейчас названа агрессором. Территории названы оккупированными, Россия несет полную за них ответственность. Это наша должна быть жесткая позиция. То есть никак разделять ни в коем случае нельзя. Разделять это ошибка. Так, Почему Порошенко хочет? Он хочет очень закончить хотя бы боевые действия на Донбассе ценой уступок. На него давит Запад, который тоже хочет за счет Украины решить эти проблемы как-то и пойти на выборы как миротворец. Мы понимаем, но это такая мина замедленного действия и под Крым, и под всю Украину, что ради его следующего срока так рисковать, я считаю, неправильно, категорически. Я попрошу буквально по хвилині вам відповісти, сказати свою думку ще з такого питання. От Роман Безсмертний висловив думку, що потрібно вносити зміни в Конституцію
Конституцію і вносити таке поняття, як Кримсько-Татарська автономна республіка, для того, щоб запустити процес деокупації цієї території. Дуже коротко, буквально по хвилині, будь ласка, пан Микола і пан Кирило, слухаю вас. Перше, я скажу, що, звичайно, нам треба, як нам комусь ще швидше завершити роботу другого читання, тому що у нас дисбаланс. Тобто, фактично, президент продавив особливий статус і Мінські угоди, ну так делікатно, в тому законопроекті, так званому президентському, а в цьому законопроекті, який ми розуміємо, РНБО готувала і інші люди готували, остаточно не ухвалене рішення стосовно окупації Криму, в тому числі Донецької, Луганської області, стосовно розширення, власне, військової операції не через АТО, а через Збройні сили, тобто треба невідкладно вносити поправки і це робити. Стосовно кримсько-татарського питання, однозначно ми повинні, взагалі треба подивитися ще закон, бо ми можемо так загальну формулу завести в Конституцію. Треба розуміти механізм, як це робити. Тобто, як ми говоримо, от Конституції, у нас є термін про корінні народи. Я своїм студентам розповідаю, що у нас нема корінних народів, у нас один корінний народ – це кримські татари. Тобто є українці, які реалізували своє право нації на самовизначення, і є кримські татари і корінний народ. От термін про корінний народ треба розшифрувати відповідним законом. Ми будемо розуміти це в формі автономії, це в формі якісь інші і так далі. Тому очевидно, законодавче підґрунтя для теми реалізації права корінного народу кримських татар однозначно повинно бути в Україні. Дякую, пане Микола. Пане Кирило, буквально хвилина, дуже коротко. Да. На самом деле, да, задним умом все крепки. Когда формально было принято решение, что крымские татары, возвращайтесь в Крым, это было озвучено на словах, но на деле им давали понять, что вам тут, ребят, не очень рады. То есть давали какую-то землю, очень тяжело, приходилось людям идти на самозахват. Если бы им дали реальный зеленый свет, хотя бы с землей, хотя бы без проблем поселиться, прописаться, устроиться, то у нас к моменту аннексии не было вообще. Там сейчас в Крыму проживало 2 миллиона или 1,5 крымских татар, которые выгоняли всю эту шваль в шею буквально в течение 2-3 минут. Вот. Тогда у нас не хватило или ума, или решимости это сделать. Сейчас пан Микола совершенно прав. Прописывать крымско-татарскую автономию надо, но это надо, чтобы занимались настолько специалисты, которых к политике подпускать нельзя, ни до, ни после этого. Это должны быть именно специалисты, потому что если мы допустим хоть один ляп, хоть одну ошибку, как сейчас мы боремся за 7-ю статью в законе об образовании, то можем получить венгерскую автономию, румынскую автономию, болгарскую автономию, и уж, естественно, Россия тут своего не упустит, она опять полезет в Донбасс, в Харьков, куда угодно со своими автономиями. И у них реально есть там влиятельные политики, у них есть деньги, у них есть пропаганда, у них есть люди, которые это поддержат. И мы вдруг опять обнаружим, что у нас вокруг Киева пара областей, это Украина, все остальное автономии. То есть тут надо действовать очень аккуратно, идти как по минному полю. Я дуже дякую моїм гостям за плідну розмову. Громадський діяч Микола Томанко, а також політичний експерт Кирило Сазонов були гостями цієї ефірної години. Дочекайтеся за кілька хвилин в прямому ефірі телеканалу АТР «Заман новини». Ми побачимося з вами завтра. Я бажаю вам лише гарних новин. До побачення.